Две маленькие эти. Красотули. Возьмите себе сиамский котик. Да, у нас это... Мы сейчас у нас сиамский котик на восьмом месяце уже. Ну, это белый вообще. Ты подивись, какой белый красивый. Это же сиамский котик с синими глазами. Голубый, да. Боже, боже, голубик. Воспитанный. Он дуже красивый. Да. Дуже красивый. Добрый. Ты что покажешь? Мне не дуже расстраиваюсь. Возьми, дети, красота. Боже, какой он красивый. Голубоглазый вообще. Хорошо. Вообще класс. Дуже классный. Забрали наших. Пошли. Чего? Смотреть. Чего? Давай тут подивимся. Собачки тоже красавцы. Бачишь? Чего? А. Я розумію. Бачите, безкоштовно дають, роздають, даже не продають. Котят, собачек. Та яка різниця? Нет, у меня мама с папой тоже раздавали собачек. Да. Они всю свою жизнь подбирали собачек. Ну, круто. И искали им дом. И очень многим щеняткам они нашли дом. А в тебе же яка собака? У мене... Велика породиста? У мене чернуша, чапа і рижик. Ага, у мене чернуша... Акуратно тут. Чернуша... Акуратно. В квартирі живе, а чапа і рижик в селі. Чапа і рижик? Чапа і рижик. Ну, дуже класно. Чапа і рижик. Чапа, так. Да. Чапа дуже красива, біла, така як сніжний барс. Любишь ты собак, да? А я очень люблю собак. Аккуратно. Была бы моя воля, я бы обложилась с собаками. И котами? Ну, я котов не очень люблю, я люблю собак. Я собачница. А, ты собачница. Ты... Не, я против котов ничего против не имею, просто больше люблю собак. Ага. Я очень люблю собак. Я только хочу собаку. У тебя очень много я. Я хочу собаку. Собака не буде, бо буде дитина. Диви, мала дитина скоро так, буде. Так, і хорошо, буде ребенок і буде собака. Собака буде забавляти ребенка, а ребенок буде забавляти собаку. Ну так. Подивимося. Собаку хочу. Скільки автівок, господи, хоч би нам не прилетіло, Ніка. Ми отак ходимо. А вони випустять, понімаєш, по нам і все. Да. Це дуже стрьом. А ти думаєш, люди по торговам, які ходили, теж думали, що щось таке може бути? О, моє, бля. Ходили себе, пошли себе в торговый. А я же не рассказывал, до нас тоже ребят прилетело в Черкасы. Прилетело в наше место, блин, прям по дамбе лубануло у нас. У нас есть загибли уже. Да. Это было на том тижні. Привет. Якось так. Привет. Что ты? Привет. А. Сразу, вот это как тяжело встречаться с популярным человеком. Идешь себе. А с ним каждые полметра кто-то здоровается. А ладно, ну не надо. И все здороваются, все женщины. Ну так потому что все девчата подписаны на нас. Одни женщины. Ага, конечно. Боже, как тяжело быть девушкой популярного человека. Це ось аккуратно. Це ось памятник загиблому Другій світовій війні. Скоро, я думаю, будуть пам'ятники зовсім інші стояти. Ви вже забули за Другу світову війну, зараз вже Третя світова. Куди ти йдеш? Я ж з цієї сторони хочу. З якої? У мене ліва сторона робоча. Да? Да. А, бо ти ходиш, наче, по п'ятам за мною. Більш співпадіння... В українській мові. Щось ти дуже багато тянеш. А, тому що я тільки почала. Ме, щось. І а той... чому ми не сюди пішли? Чи ти хочеш сюди? Ну, пішли. І той програє іншому якусь. Хто краще з нас розмовляє на українській мові, той отримує якісь бонуси. Отримує, так? Отримує бонус. В кого буде більше співпадіння? Щось ти... А, тому що ти розмовляєш багато часу, а я тільки... Ти навіть, а я... Ти дуже тянеш. А яка різниця? Все одно в мене краще виходить, чим в тебе. Ти дуже знаєш, якесь...
так помірно кажеш, типа мене, дуже. Якось так все. Ну, більш-менш треба швидше розмовляти на українській мові. А, треба. А? Ну. Треба навпаки не так швидко, щоб люди тебе розуміли. Опа, ну виділилось, конечно. Мідальку тобі. Нормально, нормально. О, у нас тут ціла ця. Ось скоро льолік наш буде тут ось гратися. Пішли на карусельки. Зараз? Карусельки. А що ти хочеш? А я думав по Гранд Парк піти поїсти щось купити. О. Ти не хочеш нічого? Женя поки не нажрються. Я не їв нічого з самого ранку. Взагалі. Ми нічого не їли. Ми встали, взагалі нічого не їли. Не тільки... А що? Все, я взагалі ти теж не їла. Не їла. Іди покатайся. Ну. Не кружись, дуже обережно, ти вагітна. Піпець. Ну не треба, ну, я не знаю. Якось. Що? Якось обережніше це робити. Бо це в тебе в цю всю бочку, блядь. А прикинь, її пробить. А да, ти знаєш, отак подійшов голка і отак от тюк, і все. Вироблю. Женя, а ти спугаєшся, якщо у мене тут води? Води? От зараз йду, а у мене води отошли. Ну чого я буду лякатися? Я зараз зразу... Ти зможеш мені оказати першу медицинську допомогу? Ну, швидко зрозуміти, що зі мною потрібно робити. Mm-hmm. Или будеш в розтіряності? Да, буду дуже вообще розсіяний в цьому. Ну, але я справлюся, я зроблю. В таких випадках воно якось підключається якийсь... А якщо б ми були где-то в лісу? Якийсь, я не знаю, генетичний. Ти змог би прийняти у мене роди? От нету нікого. А в мене був би вибір, скажи, що тобі? Якийсь єті чи лісна людина тобі прийме роди? Ну, може бути. Ну, нема вибіру. Нема вибіру, треба самому робити. Але... І взагалі, я вважаю, що зараз треба мені продивитися ролики, бути підготовленим до цього, лише правильно? Лише тобі не потрібно дивитися ролики, я б тобі советувала їх не дивитися. Ось ми і прийшли у Гранд Парк. Женя, а ти цілувався коли-то жабу? Да, цілував жабу. Помимо мене? Ну, ось поцілував, ось результат. Ну, чисто так егоїстично буде, поняла? Тупо маленька машина. Да? Ну, это, как ты говоришь, эгоист. Можно ездить на такой машине. Да. Доброго дня. Чуюсь. Ну, все нормально, диви, нікого нема. Сядемо собі і поїмо. Що скажеш? М? Да? Да? Ти хочеш туди? Я думаю, можемо ще на м'якушках сісти. Давай. Хочеш? Тобі подобається? Да. Ось отут сядемо. Ось тут. Мої ногтики красиві, які у тебе. А раніше такі длинні в неї були такі аж до сюди. Що вона як була жінка-кішка. Кішка тонка. Та я шучу, котик, як шучу. Женя, сьогодні день каких-то оскорблень. Я шуткую. Кстати, диви, ми столик під номером 9. А якщо його перевернути, буде столик під номером 6. Ось таку вкуснятину ми взяли. Я собі солянку взяв, а Ніка собі просто картошку взяла. З такої штуки, сиропом. І сидить в телефоні, не бавакає зі мною. О, тобі ще супік принесла. Зараз буду м'ясною солянкою кормити котика. На. Хочеш? Тільки з'їж, я тебе умоляю. Бо я усе м'ясо сюди висипав. Воно гаряче, мабуть, да. Друзі, доброго ранку усім. Я взагалі не спав, це все хвилювався, у мене завжди так. Глаза, як вони ренеку наркомані. Ніка стала бігом в туалет. Кисенька, добрий ранок. Не покажу. Ну не буду тебе показувати. Все, я погнав, бо Віталік вже приїхав. У нас 5 ранку. 5:04 ранку. Все, кицюн, я поїхав, коротше. Зараз. Коротше. Мене тошнить піздець. Ну, понятно, цілої ночі не спать, щоб тебе не тошнили. Та я ж, знаєш, та перепровіряв все, автівку перепровіряв.
Пока мой. Мой бублик. Давай, лягай спати. Напиши мне, как приедешь. Добре. Дай мені жвачку, бо мені погано ж. Вона невкусна. Угу. Все, закривай. Все, пока. Я поїхав. Все, кот, закривайся, лягай спати. Віталя вже стоїть. О. Нікого нема, нікого. Місто пусте. Мені до сих пор кажеться, що я ще сплю. Наче це сон якийсь. Доброго ранку. Доброго ранку. Ти виспався, кот Віталь? Блять, ніхера. Я вообще ніхера не спав. Я не міг, блін, заснути, прикинь. Добре. Яблочки, як завжди, йо-моё. Да. Да? Снідано. Ну що, вирушаємо? Да. Блін, холодно, піпець. У тебе є якась хоч печка? Хочу чуть, блін, хоч погріть. Кондёр є. Так, блін, ти ще куртку взяв, я нічого не брав. Короче, вирушили, ребят, до Полтави. Так, телефон взяв, все взяв. Так, есть. Паспорт, код. Да, я все взяв. Все на всякий пожар. Да, все взяв. Друзі, ми зараз в селі, чи місто називається дуже веселе, дуже таке прикольне. У кожного, мабуть, сім'ї асоціація в минулому. Коли ви були дітьми ще, в общем, ніхто не догадається, як називається? Зараз скажу, Коноплянка. Це місто, да, кольором ось такого. Це місто Коноплянка. Місто Коноплянка. Слідуюча Драбівка. Місто Коноплянка і далі Драбівка. Ось ми їдемо, скоро під'їжджаємо до Полтави. Нам ще 60 кілометрів осталось, Віталій, все, і ми вже там. Дороги дуже класні. Вообще. Ровні, нові. Просто бомба. Лейх бомблять, сука, да. Лейх, суки, бомблять. Ну, зараз наші нормальні. Тут хоч більш-менш. Да, да. Тут дуже хорошо. Миколаїв бомблять. Да, Миколаїв. Зараз. Друзі, нас остановила поліція і... Короче, штрафували. Сказали, що ми швидко їдемо. Дуже швидко штрафували на 300 чимось гривень. Скорість була десь 101. Кажуть, якщо була б 103, то взагалі б 1700 гривень було. Ще 2 кілометрика. Якщо б Віталь нажав на педальку, то б штука 700 би вообще взагалі було. Що зараз будуть, блін, виписувати штраф. Що ж, кросовки легші. Якби було тяжелі кросовки, да, було да, б да. 1600. Та піпець. Короче. 1700. Ну нічого, ну що ти зробиш? Ну так от спішим. Ой, блін. Надо соблюдати правила. Ну так. Да. Самі виноваті. Зараз трошки поміняю. Так, дивіться, 15.07.22 року, 8:57, Полтавська область, Полтавський район, село Супрунівка, вулиця Київська, 7Б, водій керуючи ТЗ рухався зі швидкістю 101 км за годину, при цьому перевищив встановлену обмеження швидкості руху на самому пункті, більше, ніж на 20 км. Швидкість руху вимірювалася лазерним вимірювачем швидкості руху ТЗ Трухан, ЛТІ-20-32, СТС-30-702, чим порушили пункт права 12.4 ПДР України, штраф 340 гривень. Ну що, друзі, хочу з вами поділитися дуже доброю новиною, новиною просто ноу-хау. Ми з Віталиком зараз у де? В якому місті? В місті Полтава. І все вийшло, ми купили дуже класну тачку. Ну, реально класна, красива, я думаю, що ви заціните. Ну, Віталій зараз вам покаже. Зараз вийдемо, покажемо. Да, такі, блін, як Need for Speed. Да, покрути, вона крутиться. Да, вона якось в цю сторону.
Оце, бачиш? Оп-оп-оп-оп. Якісь опції, коротше, вибираєш. От така от вся електронна торпеда. А давай я зараз тут покажу. Так, класно. Ребят, ось так от сидиш. Ну це самоліт. Це просто самоліт, це не авто, це самоліт. Це все ж BMW, бачите, ручки, як у, я не знаю, як в самоліті. Ну реально, все просто самолітні ручки. Таку ми тачку купили. Віталя мені трохи допоміг, звісно, бо реально не вистачало просто навіть коштів на таке авто. І дуже мене виручували. Ну, потім ми продамо, да, буде. Да. Я временно буду твоїм спонсором. Да, да, да. Недовго їздити, але все. Трошки побуду задній ряд. Ну і всі ж хочуть побачити, що це за автівка, що це за машина. Ніка ще не бачила, Лерка моя ще не бачила. В общем, ну не знаю, що вийдемо, чи що покажемо, да? Давай. Ось, в общем, все електронне. Вона низенька. Вона низенька автівка. Всім інтересно, в якому кольорі. Всі, мабуть, вже догадалися, друзі, ну ось таке авто. Не знаю, як. Ось така ось пешечка. Дуже, дуже, дуже файна, дуже класна. Тільки поставила номера. Ось така машина. Дивіться, які колеса, яка резина. Красотка, не знаю. Нравиться вам, не нравиться? Це 2019 рік. 2019 год. Дивіться, яка жопа, які стопорі. Ось така ось машина. Ми з Віталиком сьогодні взяли. Короче, я думаю, що це ідеальний варіант. Приїду, покажу Ніке. Ніка буде просто в шоці. Потім похвастаюсь до Лєри, щоб Лєра побачила, посиділа, поїздила на цій машині. Я думаю, вона буде не проти. Далі вже оцінив, він вже їздив на неї. Класно, да? Я вже кайфую. Да? Я вже кайфую. Просто непривично, що просто вона... Просто топливо кайф. Да, розход 2 літра, але розход тут літрів 7-8. Да, вона десь, да, десь смішаним бере. Будемо експериментувати і дивитися. Ви подивіться, які фари. Це нові оці фари. Ну це просто бомба. Це лазерні оці фари. Подивіться. Які ноздрі. Резина класна, ну просто бомба. В М-пакеті, як завжди. Це нова Беха 19-го року. Ось така BMW. Я думаю, всім вам зайде. Ну що, Віталій, їдемо, так? Да? Зараз будемо їхати додому, бо ми дуже устали. Будемо їхати на двох автівках. Бо ми 350 км, будемо десь останавливатися, зараз оправлятися, їсти, пити щось, бо дуже устали. Да, да, да. Шукаємо заправочку. Ну що? І поїхали, так? Да? Да? Ти що, я за тобою? Да, так, да. Зараз я вам покажу. По комплектації, ну, дуже крута машина. Вообще, вона ще, блін, ну, взагалі нова. Щоб ви розуміли, це взагалі нова автівка. Ну, не дуже дорога вона, звісно, ну, класно. Ось така. Великий багажник. Величезний багажник, я вам зараз покажу. Реально величезно. 480 літрів. Для коляски взагалі хватає. Це найвеликий багажник в цьому сегменті, взагалі в цьому світі у BMW. Це дуже великий багажник. Ось така, друзі, автівка. Дивіться, яка красота. Віталік, воно саме перший їде. Це, по-моєму, Кременчук. Дуже круто. Йо-моє, бля. Надо дивитися за дорогою. Ох і красота. Ай-яй-яй. Клас, вообще. Йох. Красиво, ребят. Йох. Все, ми з Віталією тільки проїхали. Прикинь, ми з тобою успіли, Віталь. Да. Ми тупо успіли в комендантську годину. Ми просто летіли, бля. Друг за другом отак от хірячили. Дорога була не дуже в одному там направлінні. Ми поїхали в таку в об'їзну. Короче, жопа, але зато ми встигли. Зараз бігом Віталя мене відвезе додому і теж додому. О, Боже, які мухи. Вероничечка. Доброго дня. Привіт. Ти скучала за мною? А? Да. А що ти така розстроєна? Чого розстроєна? А що ти дивишся? Сериал.
Я таку штуку, блін, привіз. Завтра тобі покажу. Ти офігієш, блін. Така офігенна річ. А що ти робила? Нічого. Дома сиділа. Ладно, ребята, Ніка не в настроєнні. Щось у неї там. В общем, завтра буду показувати. Я побачив, я дуже сильно встав. Зараз буду лягати спати, тому що я не спав вже сутки. Ровно сутки. Хочеться дуже спати. Зараз зеленого чаю поп'ю. І вперед. Наконец-то. Наконец-то. Це сталося. От такий ось. Красавчик. Вот я понимаю. Класс. Все, друзья, bye.